Іван Мацинський. Людина. Людина – це звучить гордо, і плесами оплесків плескали на слова заповітні Горького, здригаючи великі зали. Людина, людина, людина! І Сталін захлинавсь у пошуках словечка, щоб перевершить Горького, та кров людську сьорбав із глечка. Людино, людино, ти, іксе всіх почестей і слав. Людино, людино, ти, іксе людських всіх ганьб. Тече ріка системою клоак, системою канав, несе з собою гить і твань. На виступах підводних скель ідеали вдрізки, і гаснуть зорі, гаснуть іскри. Людино, людино, що залишилось з тебе в столітті двадцятому цім? Хіросима, Караганда, Освенцим? Який тобі ще більший пам'ятник, людино? Людина? Що таке людина?